Остап, how are you today? Sleepy. No, I'm sleepy too. Yes. Oh, okay. Great, my friend. That's great. Now let's stand up. Stand up, stand up, stand up, stand up. You know what? Ці малечі ще далеко до середньої школи, але вони знають англійську вже набагато краще, ніж переважна більшість першокласників. Адже мову почали вчити ще з раннього дитинства у сімейній академії Плай. Тут зовсім не говорять українською на уроках англійської мови. Втім, дітлахи розуміють усе і без перекладу. Залежно який вік, з англійської мови намагаємося, щоб вони якісь слова з них витягувати. Потрошечки з них якісь слова, і вони вже чим старше, вже перед тим як вже йти до школи, вони вже цілком знають слова, які їм знадобляться в першому класі. У цій групі малечі 4-5 років. Звичайних дитячих розваг у садку вони аж ніяк не позбавлені. Навпаки, вдало поєднують гру із навчанням. У нас понеділок, середа і п'ятниця до обіду є таке більш як заняття навчання. Ми з ними вивчаємо різноманітні предмети. А вівторок та четвер ми з дітками готуємо проекти. У нас більше такі заняття, як є фітнес, англійська мова, музика, конструктивна діяльність. Проєкти покликані не лише дати базові знання та навички, а й розвинути фантазію у дитини. Це трошки не те, як на малюванні. Можливо, викладач там виріже деякі деталі, але цей урок збагачений таким ніби інформацією про світ навколо мене. Ну, наприклад, апельсинчик. Вони досліджують живий, якби натуральний апельсин. Ми розказуємо про шкірку, вони пробують все на смак, тактильні відчуття. Не менш цікавим є заняття і у дітлахів, які вже наступного року переступлять шкільний поріг. Вони одразу готові до перших уроків. Порахувати усі чорні рибки в цьому ящику. В нас для діток розроблена спеціальна така річна програма. Ми вже навчаємося читати, ми вивчаємо звуки і букви. Ми вже, до речі, вміємо писати своє ім'я. Це велике досягнення для нас. Є у нас і казкотерапія, і є уроки, на яких ми працюємо над емоційним інтелектом. Не байдикують і найменші. Заняття поєднують із іграми. Кожна гра тут має свій сенс. Так інформація засвоюється легше і краще. Саме розвиваюче заняття комплексне триває 40 хвилиночок. Такий комплексне, де ми розвиваємо ручку, де ми вивчаємо віршики, де в нас є математика, елементарні знання отримують. У нас додатково є англійська мова, є музика, є фітнес. Також ми робимо з дітками цікаві поробочки, аплікації, малюємо. Особливий підхід в сімейній академії Плай не лише до навчання, а й до харчування дітлахів. Враховують усі особливості та побажання, адже мають свою кухню та кухарів. Є дітки, які мають якісь алергії, є дітки, які, наприклад, не переносять лактозу, є які безглютенову їжу потребують. У нас є можливість робити меню для кожної дитинки окремо. Відповідно, воно все з пилу жару подається діткам, і основне, що в нас немає порцій. У нас є такі хорошенькі бублички, яким, наприклад, дві котлетки замало. І це все в стінах сучасного та яскравого закладу із якісними меблями, іграшками та оригінальним дитмайданчиком. Про те, щоб діти почували себе комфортно і нічого не потребували, дбає дружня професійна команда, для якої це не просто робота, а ціле життя. Окрім садка, Плай ще й організовує дитячі вечірки, дні народження, свята для цілих класів діток загальноосвітніх шкіл, а також активно ділиться своїми знаннями у соцмережах. Клава, класу, Плай.